Вітаю, друзі! Знаєте, сьогодні на конференції імені Ленарта Мері в Талліні це найбільша безпекова конференція серед країн Балтії та скандинавських країн, але тут присутні величезна кількість політиків, дипломатів, військових, прем'єр-міністрів, президентів, колишніх високопосадовців. Присутні всі. Про Україну зараз скажу окремо. Так от, мене тут сьогодні здивували, поставили запитання, які мене завели в глухий кут, тому що в мене не було відповіді. Мене запитали: а хто в Україні може сьогодні надати гарантії, що Вероніка Офіс Феншуй відсторонена від процесу прийняття рішень? Є такі чи ні? Ну зараз вона вже не приймає рішення, бо на її виставках приймались рішення когось призначити або щось зробити. Вона дійсно відсторонена, чи її замінили на якусь іншу ворожку? Людина сказала, наприклад, Марко, але я би сказав, що, наприклад, Мольфара Ібрагіма. Ну, тому що в парадигмі наших шоуменів можливо все що згодно. А ще мене запитали: а це у вас вбудована формула державного управління чи випадкова ситуація? Ви розумієте, як зараз думають про Україну? Репутаційна шкода, яку заподіяв Єрмак для України, ще навіть ніхто не може оцінити. А ми вигрібати будемо ще багато років. І коли мене запитують, чи на наступні рішення будуть ґрунтуватися на висновках Вероніки Феншуй Офіс, чи все ж таки на висновках експертів, ну скажімо так, тут відповідати вкрай важко, тому що в голові нашої влади не знає ніхто, ані ви, ані я. І оці питання зараз ставлять друзі України, не вороги, ті люди, які лобіювали підтримку України, адвокатували нас в Євросоюзі і добивалися того, щоб Україна отримувала допомогу від Європи в вигляді 90 мільярдів євро. Це кредит, який ми повертати не повинні, але, ще раз кажу, це допомога, яка стала можлива тільки завдяки підтримці наших друзів. Це дали не за красиві очі, це дали тому що Україна варта підтримки. А зараз думають про те, як підтримувати далі. І запитання, знову ж кажу, ставлять друзі України. Чому? Бо вони зараз в шоці від інформації, яка демонструє, які дебіли керують країною, і, ну, скажімо так, як вони приймають рішення. Я дуже м'яко скажу. Україна буде ще багато часу відмовлятися від цього лайна. При цьому всі кажуть, що допомагати Україні потрібно, і вони будуть допомагати. Але як можна щось планувати, запитують мене вони ж, коли Україною керують профани, які поплавлені на езотериці. Тож з високою ймовірністю можна догадатися, що від Європейського Союзу будуть додаткові форми супроводу, контроль і, можливо, навіть аудит. Але добре, що нас хоч не залишають без допомоги. Тепер про головне. Тут повинен був з'явитися президент. Ви знаєте, що після всього цього він скасував, відмовився від появи. Більше того, він зараз ставить умови, або йому створюють теплу ванну і ставлять запитання, або він нікуди не прилітає. Це не жарт. Він вимагає зараз, і мені декілька вже підтвердили, що скасовані візити президента через те, що він не готовий відповідати на запитання. І якщо політики не можуть не ставити йому запитання публічно, то преса ставити буде. Тому він цього не хоче. І це умова. А якщо ніхто не може створити йому такі умови, він не прилітає. Далі. А Сибіга теж не приїхав. Єдине, що на амбразуру кинули його заступницю Мар'яну Бецу. І отут, уявляєте, я розумію, що в нас взагалі люблять кидати на амбразуру людей, але ж це ненормально. Ми повинні себе захищати. І тут треба розуміти. Всі в Європі бачать, що Зеленський з Єрмаком обістралися. Більше того, вони бачать, що ситуація дуже погана для України. І вони кажуть, ваша влада повинна зібратися, вийти, прокомунікувати це питання, а не нагадувати страуса, який від переляку ховає голову в пісок. І от тут треба звернути увагу, що відбувається на іншому полюсі цієї проблеми. Мова про, Алібабу, завгоспа, хірурга, Козиря, Аллу Борисівну, Андрія Єрмака, ту людину, з якою любить, на думку одного з письменників і журналіста, американського журналіста Шустера, проводити на дивані, переглядаючи фільми, п'ючи червоне віно, наш президент. Так от, це зібрані 140 мільйонів застави для Єрмака. Так,
зібране, і сьогодні ви побачите, як Єрмак виходить з СІЗО. Ні, жартую. Завтра буде це відомо. Бо поясню чому. Бо зібрані, зараховані це ще замало. Поясню, чи внесли на рахунок ці гроші для застави за Єрмака, так внесли, і більше того, їх внесли ще в п'ятницю ввечері. Але, як ви пам'ятаєте, вчора, в суботу, він теж залишався в СІЗО. Гроші на рахунок зайшли після того, як секретаріат Вищого антикорупційного суду України пішов на вихідні. Тепер Вова і Андрій чекають відкриття секретаріату ВАКС у понеділок, і тоді вже Єрмака відпустять. Багато хто подумав, що у неділю може. Ні, не може. Чи намагалися зробити так, щоб сьогодні секретаріат вийшов на роботу? Так намагалися. І вчора теж намагалися. Але не вдалося, бо офіційно він і сьогодні, і завтра не може працювати. Тож пояснити комусь, як може порушувати закон для того, щоб вивести Андрюшу з СІЗО, не вдалося. Більше того, біситься декого на банку. Кого саме це бісить? Ну, того, хто мовчить і не каже, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з домом Андрія, який, до речі, зараз в СІЗО. І останнє. Ви навіть не уявляєте, що зараз відчуває Єрмак, який нещодавно вирішував, кого призначати прем'єр-міністром, а кого на заступника міністра оборони поставити. Кому дати ділянку під сухий порт, якщо його людину візьмуть до засновників компанії, а проти кого запустити весь репресивний апарат Офіса президента, ДВК СБУ, ДБР, БЕП, ну все, що тільки можна. А сьогодні він вже в СІЗО. Вчора він вирішував долі держави, а сьогодні він відповідає за те, за що його змогли спіймати. Будинок в династії поряд з Міндічем, Чернишовим і Вовою, якого прізвище ми всі ще не можемо здогадатися. Напишіть зараз в коментарях, чи є у вас здогадки, як прізвище цього Вови. І це, до речі, багатьом показала оця історія, що Алі-Баба в СІЗО, їх перспективи показали при втраті влади. Вова це теж побачив. Злі язики з Банковою кажуть, що це його по-справжньому налякало. А ще більше його налякало те, як люди, які нещодавно стояли в черзі, щоб цьомати дупу Єрмака та отримати його прихильність, вже сьогодні відморозилися. При тому під тим чи іншим приводом відмовилися допомагати, перераховувати легальні гроші, навіть відмовили у легальних грошах, хоча їм пропонували компенсацію 1/3. Поясню, це коли ти даєш 10 мільйонів легальних грошей, які ти офіційно можеш показати, наприклад, як це зробив Сергій Ребров. А тобі замість цього 10 X3, 30 мільйонів, але готівкою і в сумці. І Вова вже зрозумів, що так буде і з ним. Але якщо ви думаєте, що це змотивує його припинити міндічити та баканити, то помиляєтесь. Більше того, якщо ви думаєте, що це примусить його розмислити взагалі свої дії, повернутися до конструктивного підходу, ні, ви теж помиляєтесь. Це мотивує його ще більше триматися за владу, щоб мати імунітет від переслідування. Тому що не лише ми з вами розуміємо, хто той Вова, для якого будують дім в династії, але і САП, і НАБУ добре знають, кому належить цей дім. І як тільки у Зеленського закінчиться строк його повноважень, і він втратить імунітет, а він це дуже добре розуміє, то тоді його чекає на веселуху. При тому на таку веселуху, що навіть Єрмак ще не бачив. А це в нього попереду. І він, повірте, не дурень. Тому він не комунікує. Це шкодить державі. Не приїжджають в Європу ті, хто повинен комунікувати і пояснювати нашим партнерам, що відбувається, навіть визнаючи помилки. До речі, щоб ви розуміли, це буде використовувати наші опоненти в Європі. І це розуміють добре наші друзі. Поясню, про що йде мова. Коли на виборах хтось скаже, що він підтримує Україну, то його опонент, зрозуміло, каже, що не підтримує. І тоді виглядає це так. Кажуть наші друзі, ми підтримуємо Україну, а вони підтримують Вероніку Офіс Феншуй. Уявляєте, як це буде сприйматися у вигляді, в уяві виборців? До речі, нам дуже пощастило, що цей скандал трапився після того, як закінчилися вибори в Угорщині. Уявляєте, якщо б це трапилося до тих виборів, і як би це використав Орбан? Ситуація могла бути
геть інше. Тому дуже важливо, щоб все ж таки Зеленський вгамонився, притушив свій переляк втратити владу і згадав, що він ще й президент країни. І припинив лякати історіями, що буде удар по Кончезаспі або по центру прийняття рішень. Не бійся, Вова. Знаєш, куди будуть бити? Бий першим. Тими 3000 ракет, які ти обіцяв до 2025 року. Бий по Кремлю, по Москві. Ну, Вова, ти ж обіцяв блекаут. Зроби його. А не розповідай нам казки. І чесно, скажи нашим партнерам, чи припинив ти співпрацю з тими, хто в тебе може називатися теж Вероніка, Феншуй, Офіс. Або і далі вона допомагає приймати рішення. Партнери дуже хочуть це зрозуміти. А про будинок в династії можеш не говорити. Вони і так все знають, чий це будинок. Дякую вам, друзі, що дивилися. Дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка вам за те, що ви не тільки активні підтримуєте канал, а ще й підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ і допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що у України є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.